Чергову сесію Мукачівської міської ради традиційно розпочали з гімну України та Мукачева. На розгляд цього разу винесли 36 питань. За присутності 29 депутатів перейшли до голосування. Усі питання, що винесли на сесії депутати, погодили більшістю голосів. А це звіти начальників установ, встановлення меж землекористування, внесення змін до міського бюджету та інші сфери життєдіяльності мукачевців. Важливо затвердити даний проект рішення, який передбачає зміни в частині фінансування даної програми, а саме збільшення видатків на 3 993 553 гривні. Просимо внести зміни до програми, прикинути нам кошти з придбання матеріалів спортивного обладнання та інвентарю на участь у даних заходах. Серед тем, які викликали питання та обговорення, це проходження призову до армії. Нагадаю вам, що з 25 по 29 вересня на базі нашої військової частини 1556 проходили збори в роту охорони Мукачівського МОКА. На даний час призвано з міста 8 чоловік, з району чуть трохи більше 23. Картина дуже плачевна. Ми на даний час на жовтень повинні були поставити 62 чоловіка, поки поставили 31. Ви вживаєте всіх прийнятих заходів з тим, щоб досягнути відповідного завдання і плану, який вам доведений. Тобто, приводом, коли це доводиться відкриття кримінальних проваджень, під таким брутальною зупинкою дітей призовного віку і руками представників Національної поліції у цивільній формі, які прямо заштовхуються в автомобільний транспорт і негайно доставляються до роботи медичних комісій з безпосереднім врученням повісток щодо призову вже наступного дня. Такі дії військовий комісар пояснив тим, що у розшуку наразі знаходяться більше 2000 чоловік. Поліція має право зупиняти і з'ясовувати особу людини в трьох випадках. Перше, як злочинця. Друге, якщо він цей злочин намагається совершити. І в третьому випадку, якщо він проти нього порушена адміністративна або кримінальна справа. Також чимало питань виникло й до начальника міського господарства В'ячеслава Гасенця. Зокрема, що буде з алеєю Троян та лежачими поліцейськими у мікрорайоні Росфигово? Офіційно посадовець заявив, що на місці Трояндової алеї буде паркова зона. Значить, там буде паркова зона дерева, так? Так. А які? Там буде павловія. Нагадаємо, після того, як журналісти М-студіо оприлюднили інформацію про те, що алея Троянд викорчувана, наступного дня на окремих інтернет-порталах опублікували коментар начальника УМГ пана Гасенця, що нібито там знову висадять троянди. На сесії вже прозвучало, що там буде новий парк. То що буде насправді на місці колишньої алеї Троянд? Версій від влади є кілька. А от щодо лежачих поліцейських, то, як зазначив начальник міського господарства, то їх демонтували ще кілька тижнів тому, аби поставити нові. Наостанок роботи чергової сесії Мукачівської ради депутати погодили звернення до президента України про збільшення ціни на газ та попрощались до наступної позачергової сесії, яка відбудеться вже завтра, 26 жовтня.